Майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу і тайського боксу. Заслужений тренер України. Старший тренер національної збірної з кікбоксингу. Іван Зінченко – титулований представник Криворізької спортивної громади. Спортом захопився у 9 років. Спочатку був бокс, згодом тайський бокс та кікбоксинг. За 15 років професійної спортивної кар'єри пройшов усі змагальні сходинки – від місцевого до світового рівня. Неодноразово став переможцем та призером міжнародних турнірів і професійних поєдинків. Сьогодні спільно з командою тренерів продовжує справу свого наставника, засновника спортивного клубу «Барс» Володимира Коржака, навчаючи кікбоксингу нові покоління. Своїх вихованців завжди вчить: найбільша перемога – перемога над собою. Я був в дитинстві дуже таким цілеспрямованим, азартним, наполегливим, працелюбивим. Завжди намагався бути лідером першим. Для мене поняття другим не існувало. Завжди хотів перемагати і бути номером один. Можливо, природа заклала такі риси, які дали мені змогу подальшому так зростати і досягати своїх цілей. Я почав займатися з 9 років бійцівськими такими видами єдиноборств. Спочатку я прийшов на бокс, тому що ця секція була, по-перше, поблизу нас, там, де я мешкав. Я мешкав на Піонері. І це мене захопило, і я пішов і почав реалізовуватись. До 15 років займався боксом, і потім так склалося, що почав займатися кікбоксингом. Зі мною завжди по життю йшов мій друг, товариш, це Віталій Губенко. Ми наразі з ним працюємо, ми сиділи за однією партою, наші подвір'я були поруч. І Віталій сказав: слухай, я займаюся кікбоксингом, давай до нас. І вже після третього змагання Володимир Михайлович побачив в мені потенціал і каже: слухай, так ми можемо прийняти участь у змаганнях з кікбоксингу на чемпіонаті України. І от я зразу поїхав на чемпіонат України і там досяг певного результату, я став третім на чемпіонаті України. Пам'ятаю, після першого поєдинку, коли я вийшов, мій тренер мені сказав: це саме те, що я хочу бачити. І він завжди мені на це уповав, де колись я, може, там збивався трошки зі шляху, десь втрачав, можливо, трошки віру, знаєте, там в якісь моменти. Він мені завжди казав: ти маєш працювати так, як ти вийшов на перший бій, коли я тебе запам'ятав, саме в тому поєдинку, і зрозумів, що ти досягнеш великих результатів у спорті. Це був перший поєдинок. А далі вже закрутилось. У нас був настільки плотний графік, що я приймав участь, на тижні я міг прийняти участь у 4 змаганнях. Є такий поєдинок, яким завжди гордився мій тренер. Це поєдинок у Таїланді на честь дня народження короля Таїланду. Там відбуваються такі свята дуже масштабні. Там збірна світу, збірна Таїланду. Я входив у число тих, які боксували за збірну світу. І там я отримав перемогу нокаутом. Трошки, знаєте, такий досвід, на той час був вперше у нас таке було. Ми приїхали до Таїланду з тренером, не можемо там, треба адаптуватись, тому що різниця в часі, треба побачити цей колорит, і воно все давало, такі, знаєте, певні там мандражі, які в тебе з'являються. Але ми з цим справились, і перший раунд я провів так обережно, але тримав свою позицію.
в центрі рингу. В другому раунді таєць добавив лікті, удари ліктям. І я так про себе думаю, тайці завжди славились роботою ліктями і колінами. Я дивлюсь, він додав лікті, думаю, ох, тайці – це ж якби гуру в цьому направленні. А потім в мене в голові переключилось, і думаю, слухай, а що, ти гірше за нього, чи ти не можеш працювати ліктями? Ну, добре. Працюєш ти, буду працювати я. І зробив справу, і нокаутував суперника саме ліктем і здобув перемогу для збірної світу і взагалі для нашої держави. Це було дуже почесно, тому що на той час їхали не лише як спортсмени, а ще як така делегація політична, так можна сказати. У 2002 році закінчив школу, 11 клас, і як всі йшли на економіста, як тоді було дуже популярно, і плюс десь мені на той час казалось важливим питання екології, і пішов в наш КНУ на інженера-еколога. Я відучився, спочатку отримав 2 вищі освіти. І вже з часом, коли я зрозумів, що моє покликання – це тренерська діяльність, і взагалі хочу зв'язати себе безпосередньо зі спортом, я пішов отримувати освіту фізичне виховання, магістр. Наразі я магістр фізичного виховання. 15 років я займався спортом, саме як спортсмен, як той, хто виступав на змаганнях найвищого рівня і досягав значних результатів. Я дуже рано завершив спортивну кар'єру, і, можливо, це зараз і дає мені саме такий запал для того, щоб я доносив своїм учням, що ви можете досягати ще більше, ніж ваш тренер, ніж ваш вихователь. Є таке прислів'я: у переможців рани не болять. Я не буду скаржитись на травми, але травми є. Якщо ти підходиш правильно до спортивного саме життя, до спорту вищих досягнень, то ти маєш слідити за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням. І саме це в подальшому дає тобі довгий шлях, по якому ти можеш йти і досягати. Відразу нічого не буває. Всі ті, хто досягають своєї мети, вони проходять дуже складний шлях. Що стосується травм, то травми багатьох підкашують. Що важче – бути спортсменом чи тренером? Я так і не знайшов цільової відповіді на це. Вже є досвід той, який дає змогу це робити. Та і взагалі, я гадаю, що це йде від Всевишнього, який дає тобі змогу, дає правильний шлях, дає тобі думки вірні, дає можливість аналізувати і доносити те, що ти вважаєш важливим. Якщо це приносить результат, і такий високий, яким не може похвалитись жодне місто нашої країни, не може похвалитись таким результатом, який є у нас наразі, то, значить, ми йдемо по вірному шляху. 21 рік я треную. Воно ж все йде поетапно. Спочатку в 17 років ти починаєш тренувальний процес, ти працюєш з дітками, і тобі здається, що всі вони мають бути чемпіонами. От. І ти відносишся до цього так, як і сам ти на той час був спортсменом, і тобі трошки незрозуміло, чому вони не можуть там те чи це, і що для цього потрібен якийсь час, треба досвід. І от цей досвід ти отримуєш з такого віку. Потім вже в тебе додається і життєвий досвід. І все це разом дає отакий потенціал для праці. Я заслужений тренер України, тому що це стало відзнакою моєї праці. Заслужена відзнака, я б так сказав.
Дуже багато працював на потенціалі. Знаєте, складна доля у тренерів, дуже складна, тому що перемагає спортсмен, а програє тренер. І тому треба було викладатись навіть не на 200, а ще навіть на більше відсотків. Тому що десь хтось оступився, треба йти далі, знаходити слова підтримки, йти. Кожного дня, окрім неділі. Раніше і в неділю я знаходився в залі, а зараз вже зрозумів, що треба давати собі хоча б там день для відпочинку. А так, взагалі, з самого там сьомої, з восьмої ранку і до дев'ятої вечора я знаходжусь в залі. Хтось єдиний вихідний. Я полюбляю пасивний віддих і тому намагаюся відлежатись, відсидітись, щоб на наступному тижні, який мене очікує, я міг на всі 100 викластись для того, щоб був у нас максимальний результат. На початку війни ми не знали, що буде далі відбуватись. Будуть змагання, буде взагалі щось в спортивному плані відбуватись. От. Ми відразу включились в допомогу, стали співпрацювати з організаціями, благодійними фондами. Потім вже зі мною зв'язались з міністерства і сказали про те, що збірна України буде приймати участь у всесвітніх іграх з кікбоксингу. І буде намагатись тренера збірної команди України залучити і дати всі там можливості для того, щоб якісно підготувати збірну. От, після цього у нас прийшли спортивні збори у Польщі. Я зі збірної команди України провів збори і потім показали класний результат в Америці, де наш вихованець Орфан Сананзаде зайняв друге місце. Також паралельно відбувалися і змагання також на всесвітніх іграх з тайландського боксу, де також вихованець нашого клубу Олександр Єфименко також став другим на всесвітніх іграх. Тому такий результат не міг нас не радувати. Тому, дивлячись на те, яка ситуація в Україні, ми вдячні нашим захисникам, що вони надали нам можливість виступити на такого рівня змаганнях. Про що я мрію? Щоб був у нас мир. Щоб люди на нашій у нас в країні вони здобули те життя, на яке прагнуть. Отак.